Кожного дня ми користуємось своїми смартфонами. Вони стають все потужніші і потужніші. Тепер на них можна створювати документи у Word, створювати музику у FL Studio та й навіть грати у 3D-ігри типу GTA San Andreas. І це означає тільки одне – наші смартфони перетворилися в комп'ютери! Тому давайте поринемо з вами у історію виникнення комп'ютерів, щоб дізнатися, з чого все починалося. Цифрові обчислювальні машини створювались не просто так. Переважно їх використовували для лічби, грошей або часу. Найстарішим пристроєм для лічби предметів вважається абак, винайдений в Древньому Вавилоні 5000 років тому. Через 2,5 тисячі років у Китаї винайшли рахівниці, якими у нас ще донедавна користувались бабці на базарах. Пам'ятаєте? І все ж цього було недостатньо. Адже рахувати складні речі такими приспособленнями було непросто. Отож, видатний італійський вчений та дослідник Леонардо да Вінчі у 1492 році створив перший у світі проект 13-розрядного десяткового підсумовуючого пристрою на основі куліс із 10 зубцями. Хоч технології тоді не дозволяли йому запрацювати, та компанія IBM відтворила цей проект. І що думаєте? Він виявився робочим! 1623 року німецький вчений Вільгельм Шикард розробив проект свого варіанту пристрою на основі зубчастих куліс. Він мав би і додавати, і віднімати, і навіть виконувати табличне множення та ділення. Винахід прозвали «годинником, що рахує». Проте реально працюючим на той час був пристрій Блеза Паскаля, який прозвали «паскаліною». Він підсумовував та віднімав п'ятирозрядні десяткові числа. Вже через 30 років Лейбніц створив покроковий обчислювач – пристрій, який крім додавання і віднімання виконував ще й множення, ділення і навіть добування квадратного кореня. І все це над 12-розрядними числами. І нарешті, перша програмована машина. 1801 рік французький винахідник Жозеф Марія Жаккард створив програмований ткацький верстат. Програма роботи цього верстата задавалася за допомогою комплекту перфокарт – листочків картону одинакового розміру з отворами у потрібних місцях. Не то, що ви подумали. Так була реалізована ідея кодування інформації. Через 35 років Чарльз Бебідж створив проект аналітичної машини з програмним керуванням. Вона включала 5 пристроїв – арифметичний, пам'яті, керування, ведення та виведення. Цю машину запустити на той час не вдалося через її громісткість. Лише зубчастих куліс для неї знадобилося понад 50 тисяч штук. 1885 рік. Дорфельд із Чикаго будує свій комптометр – перший настільний калькулятор, де числа вводяться натисканням клавіш. 37-го року Конрад Цузе створив першу в світі двійкову обчислювальну машину – Z1. Вона оперувала 22-розрядними числами з рухомою комою, мала пам'ять на 64 числа і була повністю механічною. Цузе створив також машину Z2, основу якої становила релейна логіка, хоча пам'ять, як і в Z1, була механічною. Також через 3 роки Цузе створив електромеханічну обчислювальну машину Z3, яка мала 2600 електромеханічних реле. Програма зберігалася на перфострічці, операція множення виконувалась лише за 3-5 секунд. І так, ера електронно-обчислювальних машин. Умовно її можна поділити на 5 етапів. Перше покоління було з 1937 по 1953 роки. Елементною базою цих машин були електронні лампи. Набір команд був невеликий, а програмне забезпечення практично відсутнє. Отож, першим комп'ютером можна сміло назвати спеціалізований калькулятор ABC, який був розроблений у період з 1939 по 1942 рік професором Джоном Атанасовим разом із аспірантом Кліффордом Беррі і призначався для розв'язку системи лінійних рівнянь. ABC в порівнянні до сучасних комп'ютерів мав дуже маленьку пам'ять, всього 312 байт. 1943 року в Англії професор Макс Ньюмен розробив обчислювач Колосус.
До складу команди розроблювачів входив також Алан Тюрінг. Колосус призначався для дешифрування кодів німецької шифрувальної машини Lorenz Schlüssel Zusatz 40. 1946 року Джон Моучлі та Проспер Екерт створили програмований електронний калькулятор загального призначення ENIAC. ENIAC активно використовувався в програмі розробки водневої бомби. Також він важив 30 тонн і містив 18 тисяч радіоламп. 1949 року Моріс Уілкс створив ETSAC – електронний автоматичний комп'ютер на лініях затримки. А вже наступного року у Києві під керівництвом Сергія Лебедєва були розпочаті роботи із створення малої електронно-лічильної машини, або скорочено МЕЛМ. Ця обчислювальна машина була запущена в експлуатацію в 51-му році, стала першою електронною не тільки в Україні, але й у всій Європі. МЕЛМ працювала з небувалою на ті часи швидкістю – 3000 операцій за хвилину. У машині були використані електронні лампи – 6 тисяч штук, загальною потужністю споживання в 25 кВт. 1952 рік. В СРСР під керівництвом Брука була запущена в експлуатацію обчислювальна машина М1, яка містила 730 електронних ламп, оперативну пам'ять ємністю 800 байт і мала продуктивність 15-20 операцій за секунду. Ще через рік була введена в експлуатацію найбільш швидкодіюча в Європі велика електронна лічильна машина ВЕЛМ, яка була розроблена під керівництвом академіка Лебедєва. Її швидкодія становила 8-10 тисяч операцій за секунду. 1958 рік. Вийшла машина М20, яка була реалізована як на лампах, так і на напівпровідникових діодах. У ній було реалізовано часткове об'єднання операцій, апаратні засоби підтримки програмних циклів та можливість паралельної роботи процесора й пристрою введення. Ця електронно-обчислювальна машина містила оперативну пам'ять ємністю 180 кБ і була виконана на магнітних осердях. Друге покоління EOM – 1954-1962 роки. Особливості цих EOM ви бачите на екрані, а ми йдемо далі. Першою EOM, повністю побудованою на напівпровідникових діодах і транзисторах, стала Треді, побудована в Bell Labs у 1954 році. Машина складалася із 700 транзисторів і 10 тисяч германієвих діодів. 1960 року створення перших супер EOM. IBM створила IBM 7030, а Univac – LARC. Того ж року компанія Digital Equipment Corporation створила перший комп'ютер PDP-1. Цей комп'ютер був набагато легший, ніж його аналоги, і важив приблизно в 4 рази менше. Завдяки цьому та низькій ціні – 120 тисяч доларів – PDP-1 став широко застосовуватись в різних областях – в промисловості, в медицині, в навчальних закладах і так далі. 22 серпня 62 року випустили EOM CDC-66-00. Завдяки наявності 10 незалежних функціональних блоків, здатних працювати паралельно, і 32 модулів пам'яті вдалося досягти швидкості 1 мільйон операцій із рухомою комою за секунду. 1960 року в обчислювальному центрі УРСР була розроблена перша напівпровідникова керуюча машина широкого призначення – Дніпро. Її характеристики ви бачите на екрані, тому йдемо далі. Третє покоління електронно-обчислювальних машин. Перехід від дискретних напівпровідникових елементів до інтегральних мікросхем. Початок застосування напівпровідникових елементів пам'яті. Зміни в архітектурі. Початок ери конвеєризації паралельної обробки. Перші операційні системи і реалізація режиму поділу часу. В 64-му році фірма IBM випустила серію комп'ютерів System 360. У комп'ютера цього сімейства було втілено багато нових ідей того періоду. Зокрема, попередня вибірка команд, окремі блоки для операцій із фіксованою рухомою комою, конвеєризація команд, кеш-пам'ять тощо. До третього покоління комп'ютерів відносяться також перші паралельні обчислювальні машини –
Соломон і Іляк-4 – спільна розробка Ілонійського університету й компанії Brouts. 1965 року випущений комп'ютер PDP-8, який завдяки застосуванню інтегральних схем мав габаритні розміри невеликого холодильника, а ціну майже удвічі меншу від аналогів. 72-го року у Львівській політехніці розробили навчальну машину Puma. Puma-1 мала такі характеристики, ви бачите їх на екрані. Четверте покоління – елементна база інтегральні мікросхеми великого і надвеликого ступеня інтеграції. Також застосовувались методи паралелізації та конвеєризації для підвищення продуктивності. Отож, 1975 року компанія DEC закінчила розробку нової моделі – VAX-11. Через рік був випущений комп'ютер Amdahl 470V6. Це був перший у світі комп'ютер 4-го покоління, виконаний повністю на великих інтегральних схемах з обсягом оперативної пам'яті 8 МБ та кеш-пам'яттю обсягом 16 КБ. 1975 рік. Перший серійний ПК. Altair 8800. Світовий лідер. Просто зірка. Саме на програмному забезпеченні для цього комп'ютера Білл Гейтс та Пол Аллен отримали свій перший великий дохід. Наступного року Стів Джобс та Стів Возняк в гаражі створили ПК Apple 1, який в кількості біля 200 штук був проданий за ціною $666. На цей час це було дуже дешево, адже найдешевші комп'ютери коштували декілька тисяч доларів. Того ж року був випущений унікальний суперкомп'ютер Cray 1, який був встановлений в ядерній лабораторії Лос-Аламос, США. Комп'ютер передбачав паралельну обробку даних. Його швидкодія на той час становила цілих 130 мільйонів операцій за секунду. 1977 року було випущено Apple II, який мав кольоровий монітор для виведення текстової інформації, оперативну пам'ять обсягом 48 кБ, коштував у максимальній комплектації $2638. 1982 року почав випускатися домашній комп'ютер ZX Spectrum. Зовнішньою пам'ять служив побутовий касетний магнітофон. Доволі зручно. Пристроєм виведення телевізійний приймач, що слугував монітором. 1984 року фірма Apple Computer випустила перший популярний персональний комп'ютер Macintosh на базі процесорів Motorola, що мав графічний інтерфейс користувача і мишу замість стандартної на той час консолі. Для цього комп'ютера Apple самостійно розробляє операційну систему macOS. Перший персональний комп'ютер в Україні – ПК-1 Львів. У 1985 році був створений у Львові у політехнічному інституті доцентом Пуйдою Володимиром Яковичем. Тут ви бачите основні параметри цього ПК. 90-го року – початок випуску мейнфрейма IBM System S390 та IBM ESA 390. І вирішальне п'яте покоління – з 1994 року і по сьогодні. У цьому поколінні акумулюються нагромаджені раніше досягнення не тільки в області мікроелектроніки, а й у розвитку архітектури комп'ютерів. З 1997 року почали застосовувати в комп'ютерах програмовані вентильні матриці, робота яких може бути налаштована виробником чи розробником після виготовлення. З 2002 року деякі компанії почали застосовувати кластерні системи, що складаються із декількох зв'язаних між собою комп'ютерів і використовуються як єдиний. Починаючи з 2004-го, технологічні досягнення мікроелектроніки дозволили розміщувати понад мільярд транзисторів на кристалі процесора. З 2008 року почали розвиватися хмарні обчислення. Це парадигма, в рамках якої інформація постійно зберігається на серверах, у мережі інтернет і тимчасово кешується на клієнтській стороні.
І під кінець сучасні розробки комп'ютерів на іншій елементній базі, які, можливо, з часом замінять теперішні. Квантові комп'ютери. Основним елементом квантового комп'ютера є квантовий біт, скорочено кубіт, який на відміну від звичайного логічного елементу, що може мати лише один із двох станів, 0 або 1, приймає суперпозицію цих станів, або іншими словами, може бути і одиницею, і нулем водночас. Відео про роботу квантового комп'ютера ви можете подивитися за посиланням в описі до цього відео. Хімічний комп'ютер. Логічні вентилі цього комп'ютера працюють за допомогою хімічних процесів, а основне робоче тіло виконане у виді розчину ацетату натрію. Оптичні комп'ютери. Це комп'ютери, у яких виконання операцій проводиться шляхом маніпуляцій потоками оптичного випромінювання, що дає змогу принципово досягнути більшої продуктивності у порівняно з традиційними комп'ютерами та знизити габаритні розміри структурних елементів, а також споживану потужність. На фото ви можете побачити процесор Enlight 256 компанії Lenslet. Ядро процесора побудоване на основі оптичних технологій і містить 256 лазерів, просторовий модулятор світла, набір лінз та приймачів, а решта пристроїв цього процесора є електронними. Також зараз ведуться дослідження із різними мікроорганізмами, тобто проводяться численні проектування біокомп'ютерів. Хоча фактично явних досягнень у цьому напрямку так і не відбулося. А як думаєш ти, чи слід в майбутньому чекати комп'ютерів не на транзисторах, а на іншій елементній базі? Напиши в коментарях. Якщо тобі сподобалось відео, постав лайк. Вам легко, а мені приємно. До зустрічі!